Розділ 2. Перший рік. Гогвартс Експрес. Ремус почухав голову, потім ніс, з якого інколи йшла кров. Це тривало ще з минулого вечора, коли його вдарив один хлопець. Чесно кажучи, Ремус першим його пихнув. Але тому парубку, Малкольму Вайту, було 14 років, і він був удвічі більший за 11-річного Ремуса. Вайт жартував про те, що Ремус піде в спеціальну школу для відсталих дітей, і мав за це поплатитися. Тепер Ремус сяяв побитим оком. Радості від того він не відчував. Усі в новій школі подумають, що він розбишака. Хоча, якщо дивитись з іншого боку, він і є розбишака. Вони стояли у великій касовій залі на Кінгс-Крос і поглядали на дві платформи. На одній був номер 9, на іншій – 10. Наглядачка знову глянула на папірець у руці. «Та що ж це таке?» – пробурмотіла вона. «Треба бігти в стіну», – сказав Ремус. «Я ж казав вам». «Не мили дурниць», – відповіла та. «Не збираюсь нікуди бігти. Тоді я піду один. Залиште мене тут». Ремус лише частково повірив Дамблдору, коли той пояснив, як потрапити на платформу 9 3/4. Але пізніше йому почали приходити доставлені совами пакунки. У деяких він знаходив дивні книги, дивний одяг і ще всілякі дивні штуки. Наприклад, пір'я чи пергамент. Дамблдор був украй щедрим. За останній місяць він, як і обіцяв, подарував Ремусу купу предметів, потрібних у новій школі. Усе це можна було знайти на складах потриманих речей Гогвартсу. Тепер Ремус був готовий повірити всьому, що скаже Старигань. У нього ніколи раніше не було стільки речей, і він зрадів, коли наглядачка зачинила все у своєму кабінеті, щоб інші вихованці не покрали. Зараз усе було втиснуте в стару пошарпану валізу. Йому довелось нести її, охопивши двома руками, щоб вона не розвалилась. «Я не збираюся тебе ніде залишати, Люпине. Лише почекай тут, доки я знайду когось». Наглядачка попрямувала у бік каси, хитаючи своєю велетенською дупою з боку в бік. Ремус озирнувся довкола і облизнув губи. Можливо, це його єдиний шанс. Він рвонув у бік стіни, що є сили, міцно жмурячись, проте ні в що не врізався. Атмосфера довкола змінилась. Він відкрив очі і побачив, що стоїть на геть іншому пероні. Навколо були люди. Ні, не люди, чаклуни. Потяг був просто велетенським, розкішним і старовинним. Гогвартс Експрес. Він притиснув валізу до себе, закусив губу. На пероні було повно дітей, і його віку, і старших. Але всі вони були тут зі своїми сім'ями. Деякі плакали, доки їх обіймали та цілували схвильовані батьки. Ремус відчував себе дуже маленьким і самотнім, тому вирішив, краще якомога швидше потрапити всередину потяга. У вагоні він не зміг дотягнутися до багажної полиці, тож обрав пусте купе і поклав валізу на вільне місце поруч. Він спостерігав за людьми на пероні крізь вікно, притиснувшись лобом до холодного скла. Йому було цікаво, чи всі діти тут із сімей чарівників. Йому було цікаво, чи траплялись у когось такі ж епізоди, як у нього. Навряд чи жоден, як видно, не мав шрамів. Більшість були в нормальному одязі, як і він, хоча, звичайно, без усіх цих дірок. Але деякі все ж носили довгі темні мантії та високі капелюхи з гострим кінцем. У багатьох дітей були сови або кішки. Він навіть бачив дівчинку з маленькою жабою на плечі. З кожною хвилиною він нервував усе більше. Шлунок болісно стискався при думці, що, не дивлячись на слова Дамблдора про те, що він буде серед своїх, він буде зайвим у Гогвартсі, як і всюди. У цей момент він зрозумів, що хтось з перону дивиться на нього. Це був хлопець його віку, високий і худий, але не такий щуплий, як Ремус. У нього було темне волосся, набагато довше, ніж у будь-якого іншого хлопця, і воно падало йому на плечі з трохи закрученими кінцями. Високі вилиці, великий рот і яскраві голубі очі під чітко окресленими бровами. Коли він побачив, що Ремус дивиться на нього у відповідь, то вигнув одну чітку брову, наче питаючи:
А ти чого дивишся? Ремус підклав язика під нижню губу, щоб підборіддя висунулось уперед, і скривив страшну гримасу. Той хлопець злегка посміхнувся і показав йому 2 середні пальці. Ремус майже засміявся. «Сіріусе, що ти таке робиш? Ану, швидко сюди!» У полі зору з'явилась грізна відьма з такими ж, як у сина, бровами і відтягнула його подалі від вікна. Юнак закотив очі, але послухався, і вони розчинились у натовпі. Ремус відкинувся на спинку шкіряного сидіння і втягнув повітря. Захотілось їсти, тому залишалось лише сподіватися, що поїздка буде недовгою. Наглядачка загорнула йому з собою 2 сухі бутерброди з сиром і солоними огірками. Ще яблуко, але вони не надто його приваблювали. Ще через кілька хвилин двері його купе відчинились, і всередину залетіла дівчинка. Ігноруючи Ремуса, вона підбігла до вікна, притислась носом до скла і почала люто махати своїй сім'ї, що стояла на пероні. Вона була маленькою і блідою. Її яскраво-руде волосся було зібране в тугу косу. Обличчя набрякло від сліз. Вона продовжувала махати, коли потяг рушив. Її батьки махали у відповідь і слали цілунки. Поруч з ними, склавши руки на грудях, стояла дівчинка з ображеним обличчям. Коли потяг повністю від'їхав від станції, руда дівчина сіла навпроти Ремуса. Глибоко вдихнула і подивилась на нього великими зеленими очима, блискучими від сліз. Прощатись так жахливо, правда? Вона мала акцент людей середнього класу. Так, мабуть, незручно кивнув Ремус. Йому не дуже подобались дівчата. У притулку були лише хлопчики, єдиними жінками в його житті були наглядачка та шкільна медсестра. Обидві вони здавались йому злими, старими сучками. Дівчинка з цікавістю його розглядала. «Ти також із сім'ї Маглів. Мене звати Лілі». «Ремус», – сором'язливо відповів він. «Мій батько був чарівником, але я його не знав. Виріс я з маглами». Я повірити не могла, коли отримала листа. Вона тепло посміхнулась і трохи збадьорилась. «З нетерпінням чекаю, щоб усе там побачити, як там усе насправді. А ти?» Ремус не зміг вигадати, як їй відповісти, але йому і не довелося. Двері знову відчинилися, і якийсь хлопець заглянув усередину. У нього було довге чорне волосся, як у того парубка, якому Ремус скривив гримасу, тільки зовсім пряме. Довгий ніс і ображено насуплені брови. «Ось ти де? Лілі, я тебе всюди шукаю», – сказав він і окинув Ремуса недобрим поглядом. До таких Ремус уже давно звик. «Сев!» – Лілі вскочила зі свого місця і кинулась хлопцю на шию. «Я так рада тебе бачити». Той сором'язливо поплескав її по плечу, його щоки трохи налились рум'янцем. «Ходімо в моє купе, там повно місця». «О!» – Лілі озирнулась. «Можна, Ремус теж піде. А то він тут один». «Не думаю». Цей юнак Сев знову уважно оглянув Ремуса з голови до ніг. Бандитська стрижка, поношені джинси і сорочка, потерта валіза. Там не настільки багато місця. Ремус втиснувся в спинку свого дивану і закинув ноги на сидіння навпроти. «Тоді вали. Я й не бажаю йти у твоє ідіотське купе». Він цілеспрямовано витріщився у вікно, показуючи, що розмова завершена саме за його бажанням. Лілі з хлопцем пішли. Ремус опустив ноги назад на підлогу і глибоко вдихнув. За межами його купе було галасно. Він чув крики та сміх, ухання сов і плач деяких, ще зовсім юних учнів. І знову лишився відгородженим від усіх інших. Він уже почав думати, що така його доля. Можливо, коли він приїде в цей Гогвартс, його знов примусять спати самотньо у клітці. Зненацька в його двері постукали, швидко й ритмічно. Вони знову відчинилися. Ремус щосили втиснувся в спинку, коли у купе ввійшов парубок із дружелюбним виразом обличчя, темною в'язкою волосся та великими круглими окулярами, посміхаючись від вуха до вуха. «Чудово!» – він простягнув руку Ремусу. «Перший курс. Я теж. Мене звати Джеймс. А це Пітер», – він кивнув у бік низенького хлопця, що зайшов слідом. Ремус потиснув руку Джеймса.
Йому одразу стало тепло і спокійно. Вперше тугий вузол у сонячному сплетінні почав слабшати. «Ремусе, можна ми тут сядемо? Всі інші купе зайняті, а ще Пітера нудить». «Взагалі-то ні», – пробурмотів Пітер і сів навпроти Ремуса, обережно його оглядаючи. Обличчя того було блідим, майже зеленим. Він витер об штани свої руки і уставився очима в підлогу. «Ти вже знаєш, на якому факультеті будеш?» – відразу запитав Джеймс. Ремус хитнув головою. Він зовсім нічого не знав про факультети. «Це там, де вони будуть спати? А на якому були твої батьки?» – наполягав Джеймс. «Вони навчалися в Гогвартсі?» – Ремус повільно кивнув. «Мій батько вчився, проте я не знаю, на якому факультеті. Мати не вчилась. Вона магл». Пітер різко підняв погляд. «Ти напівкровний?» Ремус безпорадно знизав плечима. «Замовкни, Пітере!» – шикнув на нього Джеймс. «Наче це має значення». Лише Ремус хотів запитати, хто такі напівкровки, як двері знову відчинилися. Це був той гарний хлопець, котрий показував йому 2 середні пальці на пероні. Він швидко оглянув присутніх. «Ніхто з вас мені не родич?» «Маю надію», – запитав він, трохи розтягуючи слова. У нього була така ж вимова, як у людей із вищої спільноти. Так само, як у цих, Джеймса та Пітера. Ремусові вони одразу не сподобалися. Він зрозумів, що вони обов'язково вважатимуть його кимось нижчим за себе і напівкровним, що б це не означало. «Певне, що ні», – відповів Джеймс із посмішкою. «Джеймс Поттер», – він знов простягнув руку. Хлопець легко потиснув у відповідь. «О, добре, Поттере. Батько сказав мені не розмовляти з тобою». З посмішкою він сів поруч із Ремусом. «Я Сіріус Блек».